Артистів харківського дельфінарію продовжують евакуйовувати з-під обстрілів до безпечних міст. Так, до Одеси вже приїхали морські котики, морські леви, а також декілька дельфінів. Протягом 20 годин тяжкого переїзду спеціалісти слідкували за їх диханням та температурним режимом. Однак годувати савців не можна було, тому отримали свою порцію свіжої рибини. Вони вже в Одесі. Перед тим, як розподілити їх по басейнам, савці мають посидіти деякий час на карантині. Перевозку вони очень хорошо принесли, все сразу же подошли, поели, в хорошем настроении, ну, то есть все хорошо. Гроші на спеціалізований транспорт для перевезення морських савців збирали усім світом. Їх вистачило на часткову оплату. Також на плечі персоналу та волонтерів лягло забезпечення тварин їжею, вітамінами та медикаментами. У закладі зазначають, що з початку активної фази війни дельфінарій не працював жодного дня. Отже, припинив заробляти. Була спеціальна фура з дополнительним прицепом. В самой фуре, которая, в общем, идет вместе с прицепом, ехали все дельфины, а в прицепе уже ехали морские котики и морские львы. Животные комфортно доехали, но понятное дело, что тяжело им было ехать, потому что дорога долгая, а долгая дорога для человека не всегда комфортная. Но, в принципе, животные доехали хорошо, никаких форс-мажоров, курьезов не было. Выгрузили, все хорошо, спустили сразу дельфинчика водичку, через какое-то время дали понемножку рыбки им, чтобы они более-менее привыкли, и все хорошо. Втім, у Харкові ще залишилася пара білих китів – Пломбір та Сніжка і сім'я дельфінів, у яких нещодавно народилося дельфінятко. Спеціалісти наголошують, що зараз їх транспортування неможливе, і причини на це різні. К сожалению, в Харьковском дельфинарии остались животные. Это две белухи, два белых кита и семья дельфинов, мама, папа и новорожденный малыш. К сожалению, мы не можем транспортировать их в данный момент, потому что малыш очень маленький. Малыш новорожденный должен находиться с мамой круглосуточно. Она его кормит каждые 15 минут и технически невозможно организовать перевозку малыша с мамой в данный момент. Поэтому мы вынуждены были их оставить вместе, семью, маму, папу, чтобы он оказывал моральную поддержку маме. И две белухи – это более сложный вопрос, потому что для того, чтобы вывести таких больших животных, как белухи, они весят порядка 4 тонн и длину достигают около 5 метров, нам нужно снять купол. Обычно мы снимаем купол к летнему сезону, для этого нам требуется очень много технической поддержки. Нагадаю, що декілька тижнів тому до Одеси також евакуювали білих левів. До речі, вже 30 квітня відвідувачі Одеського зоопарку матимуть змогу познайомитися із новенькими поближче.